Звичайно, то я вже в дорозі буду, то й наберу. Оксана на позивний Багіра з Рилівки, що на Шепетівщині. Бойовою медикинею понад рік, Юрій на війні з перших днів повномасштабного. Також родом із Хмельниччини. Давай, друже. Познайомилися, кажуть, у лікувальному відділенні медроти. Зараз будемо капати на за назначенням лікаря. Був на Бахмутському напрямку, тримали оборону, воювали проти Вагнера. Ну, вийшли. Не всі вийшли, але вийшли. Зараз ця людина після того всього потребує протезування. Будуть міняти шию. Сустав та зобедрений. На один суглоб, каже Юрій, знадобиться 120 тисяч гривень. Це без реабілітації, без операції, зрозуміли, яка сума? То ми якраз збираємо, хочемо допомогти побратиму. Зараз наш Юра, на жаль, нічого не може робити. Він дуже важко навіть ходить. На жаль, не бойовик, щоб десь з ним не піде. Проблема з суглобами, зі слів медикині, наслідок надмірних навантажень. Бронекрани скидали. Ну, його нікого не знімає. Як ти його скинеш, то буде так. Все тоді. Майже дві сутки. Це повністю всьому екіпіровці всі. Все разом десь до 40 кілограм. Але не це найважче. Найважче – це ти по тобі стріляють і ти нічого не можеш зробити. До 88-го батальйону, розповідає Оксана, приєдналась на Лимані у 23-му. В 300-ті мої братики приїхали, забирали, важко забирали, дорога вся обстріляна. Ну, нічого, у нас броня. Ми модні, ми на броні працюємо. Оцей біля нас 200 лежить в пакеті. Отак страшно їхати. Не хочеться 200 возити. Але, на жаль, це війна. Реалії тут такі. Пригадує одну з історій, що на межі із дивом. Ми привезли Валєру, він 300. А побратим, якого він виніс 3 кілометри чи скільки, вони на міну наїхали 200. Цей легкий не наїхали на міну. Він ногами, він його приніс на собі. А той 200 наш. Цей Валєра, кажу, мені робити. Кажу, жити. Потім показали фото, що з тої машини лишилось. Там нічого не лишилось. Там просто спалена, згорена куча брухту. Не приховує, на війні є місце для страху. Касета впала на лимані, ми цивільних вивозили. Тоді дуже злякались, тоді було дуже страшно. Там хлопців забереш 300, то не страшно, і не боялась. А там злякалась. Я з хати не виходила. У цивільному житті, розповідає, 14 років працювала фельдшеркою. Вдома чекають мати і двійко дітей. Козаку 11 і принцесі 7. Поки за півтора року я їх бачила всього тричі. Мами було день народження, 55 років, і я брата вперше за рік побачила. Ми рік не бачилися, він на Запоріжжі, я на своєму напрямку, і вперше обіймала. Мене брат на 5 років менший, вже двічі поранений. Рота снайперів, стрілець. Зараз Оксана разом із медротою 106-ї бригади ТРО перебуває на Сумщині на відновленні. Везе своїх побратимів на консультацію до лікарів. Сьогодні я трьох везу. Двох до невропатолога. На жаль, з невропатологами багато роботи. Самі розумієте, де працюємо, самі розумієте, що робиться. І один до хірурга. Це лише на консультацію. Кого не госпіталізують, каже, після призначень повернуть в медроту. Вон тут і капати, і колоти. У нас є лікувальне відділення. При нашому легендарному 88-му батальйоні 100% була вкомплектована. Тут, на жаль, де зараз є. На моє евакуаційне відділення мені треба 19 людей, мені здається, по штату. Я маю лише 7. Я начальник евакуаційного і фельдшер евакуаційного. Я маю лише ще одного фельдшера евакуаційного. Маю 2 санінструктора і 3 водії. Нам дуже треба лікарі. Нам треба зараз із вищою медичною освітою, із середньою, я не знаю. Ну, будь-кого, хто хоч якесь відношення має до медицини. Тут дуже потрібні люди, дуже. Олена Кименяш, Суспільне новини, Сумщина.